Moshe is Moshe. Будемо говорити про Мойсея. You're going to learn a lot about Moses. Ви багато знаєте про Мойсея. Yeah. So, again, to kind of set the tone here Щоб задати тон цій книзі. In Genesis, in Exodus chapter 1, В першому розділі цієї книги things were okay with the Pharaoh when Joseph was alive. все було нормально з фараоном, коли ще Йосип був живий. But now you got 2 million people and things change. Але тепер з'явилося вже 2 мільйони людей, ми бачимо тут 2 мільйони людей, і все зміняється. Все по-іншому. You got a new king that has come up. Тепер вже новий цар. And this new king didn't know anything really about Joseph and all that. І цей новий цар, чи фараон, він вже не знав там про Йосипа, ці всі деталі, як це все було. Actually, it's kind of understandable in some ways. Але в якійсь мірі це зрозуміло, в принципі. You see in chapter Exodus 1, verse 10. Наприклад, 10-й вірш, що Давид. Yeah, and you can see that the Pharaoh is basically saying that they may do war against us, they may fight against us and depart from the land. От, бо ми, в принципі, фараон тут якби говорить, що вони можуть почати війну з нами, і потім залишити землю, вийти. So this new Pharaoh is a little bit worried about 2 million people running around. І цей новий фараон, він вже трошки переймається цим, що 2 мільйони людей тут вокруг нього бігають. Now, Pharaoh is going to take a hit. He's going to look bad in this. І фараон дивиться на це якби з негативної точки зору, погано на це. And everybody's going to beat up on Pharaoh. Він думає, що всі будуть бити фараона, накинуться на нього. But who put Joseph in the land of Egypt? Але пам'ятаєте, хто помістив Йосипа туди, в цю землю? Did God not know that there were going to be 2 million people? Чи Бог хіба не знав, що буде 2 мільйони людей? So this is all God's doing in a way, right? Так що тут за цим всім стоїть Бог, це все робить Бог. This is God's plan, once again being worked out. Це Божий план, який розвивається далі, або the Pharaoh has an obligation to take care of his country, does he not? І фараон, звичайно, що має обов'язок захистити свою землю, свій народ. Now you got 2 million people who may speak a different language, a different custom, and a different God. Тепер тут 2 мільйони людей, і це не просто так. Вони люди, які мають свої звичаї, свої обичаї, свої традиції і іншого Бога. From a human point of view, з людської, по-людському, I'm a little bit understanding of Pharaoh and his fears, his concerns. По-людському кажучи, я трошечки розумію фараона, його переживання, за що, чого він боїться. The Soviet, the communist Trotsky, Lenin and Stalin. You know what they said? Знаєте, що комуністи Троцький, Ленін і Сталін, що вони казали? They all said if you want to destroy a country, вони всі сказали, що якщо ви хочете зруйнувати країну, destroy the heritage. зруйнуйте просто насліддя, або те, що вам передане було. So what is Pharaoh supposed to do? What does he think? І що тут в цій ситуації фараон повинен робити? I'm saying this because there was tension. There's going to be understandable tension. Да, я про це говорю, тому що тут буде дуже зрозуміле напруження. Yeah, but it says that the harder he worked them, чим більше він давав роботи, it says in verse 12, the harder they worked, the more they multiplied, more babies, and they spread out more. Тут сказано так, але що більше його гнобили, то більше він множився та більше ширився. Yes, when you're God's people, nobody can hurt you. Якщо ви Божі люди або народ Божий, то ніхто вам не може заподіяти зла. It's very interesting. Pharaoh just said, more work, more work, more work. Цікаво, подивитися на це, що фараон каже, давайте, нагружайте їм побільше роботи.
And in a way, the children of Israel, they prospered. They had more babies and they got bigger. Але якимось чином ми бачимо, що народ ізраїльський ще більше має успіх, ще більше дітей народжується і народу більшості. If you're God's person, no one's going to hurt you. Yeah. Якщо ви Божа людина, ніхто вам не заподіє зла. Запитання, скажіть, будь ласка, оце відношення до ізраїльтян, починаючи з Йосипа, ми бачимо хороше відношення єгиптян. І тут уже перед виходом ми бачимо такі, The way they treated the Jewish people. So it starts with Joseph. They treated them well in a good way. Як ви можете сказати, з історії це воно йшло якби поступово, погіршувалося це відношення до ізраїльтян? Чи це на протязі одного покоління, просто змінилася влада? The way they treated Jews was going just gradual, little by little, like getting worse and worse, or just... Well, here's what the story tells us. Ось що історія нам говорить. That everything was going good when they had good memory, when the pharaohs had good memory. Все було, в принципі, добре до того моменту, поки фараон пам'ятав. But when this Amenhotep came along, Але коли появився Еменготеп, they had different leaders, different advisors. все помінялося. Інші лідери, інші радники. Тобто це одне покоління. Different generation. Different generation, yeah. Yeah. And so it's possible it got worse over time a little bit, but it really hit right there. Ну, в принципі, можна сказати, що воно десь там потихеньку йшло на спад, як ти кажеш, але в принципі корінна така переміна була у цей момент, коли інші були поставлені. And of course, eventually Pharaoh says we're gonna kill all the firstborn. І в кінці кінців ви знаєте, що фараон сказав, що ми будемо вбивати всіх, хто народжується першим. And of course boys. And of course they put this baby boy in a basket of reeds and they put in the water. Да, і пам'ятаєте історію, що цього маленького хлопчика в корзину і на воду потім поставили туди в річку. And of course Pharaoh's daughter was out there bathing or looking around. І дочка фараона, пам'ятаєте, була там на березі, вона там купалась чи загорала, вона там розділялася вокруг. In chapter 2, verse 5, Pharaoh's daughter came down to bathe with her maidens walking alongside. І в другому розділі, в 5-му вірші говориться, що дочка фараона прийшла покупатися, і вона там була своїми служанками. And of course they see the basket, they see the baby. І звичайно, що вони побачили цю корзину з дитиною. And of course Moses is recovered. І ми бачимо, що Мойсея витягнули з води. And of course there's kind of a good story. Pharaoh's daughter adopts the boy. Тут ми бачимо, це така позитивна історія, ця дочка усиновлює хлопчика. And Pharaoh's daughter asks, is there a midwife who can milk, nurse the baby? Да, і вона потім шукає жінку, яка б могла годувати дитину. In verse 9 and 10, somebody read 9 and 10. Хтось може зачитати 9 і 10 вірші 2 розділу. А дочка фараонова сказала до неї: на тобі цю дитину та годуй її для мене, а я дам тобі заплату. І взяла та жінка дитину і годувала її. І підросло те дитя, і вона привела його до фараонової дочки. І він став їй за сина. І вона назвала йому ім'я Мойсея. І сказала: бо з води я витягла його. And we see in verse 10, the child grew and she was brought to Pharaoh's daughter and he became her son. Ми бачимо, що в 10-му вірші говориться, що дитя росло, вона привела його до фараонової дочки, він став її за сина. So in kind of a real way, Pharaoh would have been acting as like the grandfather in a way to Moses. Да, і по відношенню до Мойсея фараон, напевно, був як дідусь. And of course, when you're the grandson, legally at that point, якщо про це говорити, якщо юридично, легально ви як внук, являєтесь внуком. And your mother is Pharaoh's daughter.
І якщо, наприклад, ваша мама, яка є дочкою фараона, all the history tells us, вся історія нам говорить про, you know, that Moses would have been trained, he would have been taken care of, he would have been schooled in education and all that. що Мойсей, вся історія нам говорить, що Мойсей був, в принципі, вишколений чи вивчений, він був доглянутий завжди, за ним дивилися, його наставляли. Тобто, and we know the story that Moses kills an Egyptian who's roughing up, who's hurting a fellow Jew. Пам'ятаєте цю історію, коли Мойсей вбиває єгиптянина за те, що той ображав чи жорстко поводився з ізраїльтянином. I think we would say that Moses knew he was of Jewish background of some way. He would have figured that out. Я думаю, що Мойсей побачив по якимсь признакам, що цей був єврейського походження чоловік. Yeah, and of course Moses flees, and that begins the second 40 years of his life. Да, і потім пам'ятаєте, що він тікає, і це починається наступні 40 років його життя. Трошки інших 40 років. Yeah. So it's interesting. We would say that Moses, you know, really his life is in 3 parts. Ми би сказали, знаєте, що ми могли би сказати, що життя Мойсея можна розділити на 3 частини. And the first period of Moses, I'm on page 41. 41 сторінка, наприклад, ми б могли назвати життя, першу частину життя фараона. Yeah. He spent 40 years in the court of Pharaoh. 40 років він був, тут сказано, при дворі фараона. He spent 40 years in the desert, you know, learning that he was nobody. Пам'ятаєте, да, наступні 40 років він провів в пустині, де він був, в принципі, ніхто, і зовут я нікак, блуждання. And then in the next 40 years, he's learning that God is everything. І потім ще наступні 40 років, вже третя частина, він знав, що Бог це той, який є все. It's nice how we say that here. Ну, і це, в принципі, гарно так от можна розділити це. In the first 40 years, God is, Moses is somebody. Наприклад, перші 40 років він є якоюсь важливою персоною. In the next 40 years, he learns he is nobody. Наступні 40 років він знає, що він ніхто. And then the last 30 years, І потім ще наступні 40 років God is everything. Бог все. Yeah? You go from I am important, I am very important. Тобто починається все з того, що я є важливим, я значний. I am nobody. Потім я ніхто. I am nobody, but God now is everything. Я ніхто, хоча ніхто, але Бог тепер все для мене. You know, let's talk real quick. Has anybody ever been a shepherd? Давайте так швидко поговоримо. Хтось був з вас колись пастухом? Чи може maybe farmer? Well, how many of you have sheep? Хто з вас має вівців? Okay, well, just be... Cows. Okay, I tended cows. No, sheep. No, нам треба вівці, вівці немає. Is it? Yeah. I don't have. Okay. It's very interesting. It's very interesting to go with the shepherd. In Germany, a shepherd, right? Yeah, по-німецькому шафей. Yeah. When I was in Germany with Ruth, Коли я був в Німеччині з моєю дружиною, yeah, I like to go running. я любив пробігтися. I still go running. Я до сих пір зараз бігаю. And there was a shepherd in the German village. He moves the sheep through the village. Да, і там, наприклад, в тому селі був один німецький пастух, який переводив вівців. And as I would run, I would see him. І коли я бігав, я бачив його. And I would sometimes run to him and stop. Я деколи міг підбігти до нього і зупинитися. And I would try to talk with him. Я намагався з ним поговорити. And it would be cold and raining. І навіть тоді, коли було холодно і дощ падав. And the one shepherd was Herr Obermann. Obermann was the name. I remember him, Obermann. Я навіть пам'ятаю його ім'я, його звали Оберман. And he's all by himself. Він сам один там в полі. Yeah, maybe 220 sheep. Maybe 220 вівців десь біля нього. Yeah, and he is just standing. He's standing with the staff. Він стоїть цією палицею, де пастуха.
Yeah, and I would try to talk with him, and he would talk. Я з ним намагався розмовляти, він розмовляв. And he had a sheepdog, І в нього була собака, да, яка дивилася за стадом. and the sheep would mill around. They were stupid. The sheep were kind of stupid. І, звісно, що вівці, вони глупі, вони отак от в розсипну крутились, там ходили в різні сторони. But he called out to the sheep by name. І він знав їх по іменам, він звертався до них по імені. Herr Oberman seemed to know the names, really, Цей of the sheep. Оберман знав імена кожної овечки. And there was a rock, І там був камінь, and he called to the dog, the sheepdog, і він покликав свою собаку, яка and he looked at the dog and he went, get him, and he hit the rock, і він, наприклад, цій собаці там щось And the пояснює, dog- вдарив and камінь, the dog would run after the sheep, і собака побігла за and тою it овечкою, would move the sheep back into the і middle. вона підігнала цю овечку назад до стада. And he was very serious. І він дуже серйозний такий був. He knew all the sheep. Він знав всіх вівців. And when it was time to go, he would give a command, І коли треба було вже рухатися, він давав команду, and he would stand on the side of the sheep, і він стояв збоку, and the sheep would move. і вони йшли. And the dog would be on the front or the back. А собака, вона була або спереді, або взаді. And we went, on this one time I followed him, І одного разу я за ним йшов, and they have a big swimming hole, kind of a lake, a small lake. і там є таке невеличке озеро. And the sheep are extremely stupid. І насправді, що вівці такі вже глупі. And instead of the sheep kind of walking around the lake, Замість того, щоб обійти це невеличке озеро, the whole sheep flock went too close, and like 10, 15, 20 sheep just filling the water. і вони, наприклад, все стадо прямо підійшло до цієї річки, до цього озера, і навіть десь 15 там, чи скільки впали прямо туди в воду вперед. Yeah, І ми and підійшли, не знаю, що he робити. kind of rushed over, І він їх підганяв, and I started to reach in and grab some sheep. він підбіжав туди теж, і я теж йому почав допомагати витягувати. And this one time he smiled and he went, 9, 9. І він потім раз заулибався, і це ж по-німецьки «найн», типу, ні. No. Каже, ні. And he took the staff Він взяв посох свій, that has the hook on it, да, такий з крючком на кінці. and he just twisted it over, Він перекрутив на другу сторону, grabbed him by the neck, і and yanked так him за out. шию раз, і почав витягувати. He took care of all the sheep. Він Yeah. якби сам справлявся з усім. Moses was the prince of Pharaoh, І Мойсей був принцем фараона. but he spent 40 years walking stupid sheep. Він був принцем того фараона, але він пробув там 40 років, де він провів цей час з цими глупими вівцями. 40 years is a long time. Розумієте, 40 років це дуже довго. Yeah, I marvel. I still think of Herr Oberman and his dedication in some ways. Ruth 40 years in the States. Yeah, 40 years? Yeah. Yeah. That's a... And when I fall in the water, Ruth takes me. She takes me up. Я просто кажу, що сестра теж 40 років в Америці була. And you know, Jesus, the Lord is my shepherd. Знаєте, що Ісус, Він насправді є моїм пастирем, справжнім пастирем. I shall not want. Я не буду нічого хотіти, пам'ятаєте, як в Псалмі написано. He makes me to lie down in green pastures. Він веде мене на таких зелених пажитях, покоїть мене, веде, турбується. That's the 23rd Psalm. Пам'ятаєте, це в їхньому, нашому 22-й псалом. The shepherd, Herr Oberman, knew all the names of the sheep. І оцей Обермен, оцей, про якого говорять в Німеччині, він знав всі імена. None of the sheep drowned in the water. Ніхто звідси не втопився. I would say to you, is Jesus your shepherd? Я би задав вам запитання, чи Ісус є вашим пастором? Jesus is the good shepherd. Ісус добрий пастор. Yeah. The good shepherd knows his sheep. Тому що пастир добрий, він знає своїх вівців по іменам. Yeah. This is always very controversial in sermons. В проповіді це звучить противоречиво, протиріччя. The sheep belong to the shepherd. Що, якщо сказати, що овечка належить пастирю, Even when they're disobedient.
навіть тоді, коли вони не слухняні, не слухаються, the shepherd gets them. все одно пастир турбується. A good shepherd does not allow his sheep to get lost. І добрий пастир добрий, він не дає своїй вівці загубитися. In all of the Old Testament or New, І все, що в старому або новому заповіті, the sheep are safe and protected even when they're stupid. сказано, що вівця завжди була захищена і повернута назад, навіть якщо вона була глупою. Jesus says, all that the Father gives me, they will come. Ісус говорить, що все, що мені батько дає, все прийде до мене. And no one can take them out of my І hands. ніхто не вихопить їх з моєї руки. No one can take them out of my hands. Ніхто не може їх вихопити чи забрати з моєї руки. I would say that if you're a believer in Jesus Christ, Я хочу сказати, якщо ви віруючі в Ісуса Христа, you should have that assurance, якщо ви that віруєте в belief, Ісуса that assurance Христа, у вас повинна бути впевненість, that if Jesus is your shepherd, що Ісус ваш пастир, even when you fall into the water of your decision, навіть якщо ви падаєте в цю воду ваших рішень, спотикаєтеся, падаєте, the good shepherd will take you out. все одно пастир добрий витягне вас. You cannot be separated from the flock. Тому що ви не можете бути відділені від цього стада. Of course, we know now that in chapter 3, Moses gets a call. В 3 розділі Мойсей отримує поклик. Yeah, and somebody go ahead and read Exodus 3, 1 through 6. Можете хтось зачитати 3 розділ з 1 по 6 вірші. А Мойсей поставив тесті свого гідра, жерця м'янського, і провадив він цю отару за пустиню, і прийшов був до Божої гори до Хориву. Явився йому ангел Господній у полум'ї огненному спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: зійду, ну я побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина? І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини і сказав: Мойсею, Мойсею, а той відказав: ось я. І сказав він: не зближайся сюди, зійми взуття свої з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля це свята. І сказав: я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака й Бог Якова. І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянути на Бога. Yeah. So this is now the burning bush. Тут ми бачимо, що гарячий кущ. And it's really, it says an angel of the Lord in verse 2. В другому вірші говориться, що ангел Господній явився. And many people just think it's a burning bush. Так багато людей думають, що це просто гарячий кущ. And we would say it's a theophany. It's the pre-incarnate Jesus Christ, the Lord. Ми називаємо це Христофанія, Христофанія, коли Ісус Христос з'являється ще до свого втілення. Yeah. In the movies about Moses and the Ten Commandments. Movie. Yeah, there's many Hollywood movies. Багато є фільмів голлівудських, які саме про Мойсея, от і про цей гарячий кущ. Yeah. And they always depict kind of this burning bush with a light in it. І вони, роблять в цьому фільмі таким чином, що от є кущ, і там горить світло. Yeah, but the reality of it is there was a burning bush. Але насправді там горів кущ. But the angel of the Lord, the pre-incarnate Jesus Christ, was in there. І там був Ісус Христос, який є до свого тілення. And somebody go ahead and read 7 through 10. Хтось може з 7 по 10 прочитати. І промовив Господь: і я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його видаляним, бо пізнав я волю його. І я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю до краю доброго і широкого, до краю, що тече молоком та медом, до місця хананеянина і хітеянина, і амореянина, і перізаянина, і хівеянина, і євусеянина.
А тепер ось зоїк Ізраїлевих синів дійшов до мене. І я також побачив той утиск, що ним єгиптяни їх тиснуть. А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведу з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. Okay, very good. And that's through 10. And God says, I have heard my people cry, Бог говорить, я почув воплі і крик свого народу. and I will send you to Pharaoh. Я тебе пошлю до фараона. Yeah. Now, does Moses jump into it right away? І що Мойсей зразу таки з радістю підприває, давай, типу. Does Moses say, yes, look at me? О, як добре, я піду, подивіться. No. After 40 years in the desert, Ні, після 40 років в пустелі, Moses says, I am nobody. I'm nobody. він говорить, я ніхто. See how far he's come? Бачите різницю, яка була спочатку і потім, як далеко він зайшов. From pride to being nobody. Від тої гордості і тепер Okay. розуміння того, що ти ніхто не. And somebody read 11 through 15. І тепер з 11 по 15 прочитайте, будь ласка. 11 through 15. З 11 по 15. І сказав Мойсей до Бога, хто я, що піду до фараона і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих. А він відказав, та я буду з тобою, а це тобі знак, що я послав тебе. Коли ти виведеш народ із Єгипту, то ви будете служити Богові на оцій горі. І сказав Мойсей до Бога, ото я прийду до Ізраїлевих синів, та й скажу їм, Бог ваших батьків послав мене до вас. Та вони запитають мене, яке ім'я його, що я скажу їм. І сказав Бог Мойсею, я той, що є. І сказав, отак скажеш Ізраїлевим синам, суші послав мене до вас. І сказав іще Бог до Мойсея, отак скажи Ізраїлевим синам, Господь Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова послав мене до вас. А оце ім'я моє навіки. І це пам'ять про мене з роду в рід. Thank you. Дякую. Notice in verse 11, Moses gives an objection. Бачите, зверніть увагу в 11 вірші, Мойсей не погоджується. It's really the first objection. Це перший раз. Moses says to God, who am I that I should go to Pharaoh, that I should bring the sons of Israel out? Він каже, Боже, хто я такий, що я піду до фараона і виведу твій народ, чи приведу твій народ? And God says, I will be with you. Is that not good enough? I will be with you. I will do it. А Бог йому каже, я з тобою буду, я з тобою піду. Хіба цього недостатньо? I mean, in a real way, this is kind of insubordination in military language. І в цій ситуації, якщо говорити військовою мовою військових, то це непокора, неподчинення. If the general says you must attack the hill, go up the hill, Якщо, наприклад, генерал в армії говорить, що вам треба атакувати, йти туди на гору, the company commander does not say, "Oh, general, who am I to do that? Who am I?" то той, хто підлеглий йому, він не скаже, що «О, генерал, хто я такий, що я піду і буду це робити?» You would be court-martialed. You would go to jail. That's insubordination. Потім вас просто приведуть воєнному трибуналу, військовому трибуналу і будуть судити за це. And then in verse 13 he says, who do I say sent me? What do I tell them who sent me? Потім далі Мойсей говорить, що я їм скажу, хто мене послав. And in verse 14, В 14 вірші we get the powerful verse. ми бачимо дуже сильний вірш, сильні слова. And God says to Moses, I am who I am. Бог говорить, я той, що я є. And you will say to the sons of Israel, І ти скажеш синам Ізраїлем, I am has sent me. сущий послав мене. Now turn to page 101. Відкрийте, будь ласка, 101 сторінку ваших конспектів. And this is the Hebrew. This is the Hebrew Bible. Тут єврейська Біблія, вона на єврейській. And if I read it, I will read it from left to right. In Hebrew, you go from right to left.
right to left. Ви знаєте, що євреї читають завжди не так, як ми зліва направо, а справа наліво. Weosher, Леошер, якщо я буду читати. Elohim, Елоїм, El Moshe, Елмошей, Efeleh, Efeleh. Еле. In the Hebrew, that 1, 2, 3, 4, Efeleh, Четверте, оце, якщо з правої сторони рахувати, ехеле, it's a verb. це є дієслово. It is not a noun, it is a verb. Да, це є дієслово. And it's first person singular verb. І це в однині. And it means I will be. Я буду означає, я буду. Yeah, I will be. And then Asher. І потім там нижче ешер. And then he says it again. Efeleh. І потім знову егеле. I will be Я буду. who I will be. Я буду тим, ким я є. It's really not I am that I am. Це насправді не так, як в нас написано, я той, хто я є. Most of the translators just say I am that I am. Да, тому що більшість перекладачів так перевели. Я той, хто я є. It's not a big deal, but technically God says I will be who I will be. Можливо, це не так важливо, але з технічної точки зору, але Бог все-таки сказав, я буду той, хто я є. Yeah. And that makes sense in Psalm 145:3, 145 verse 3. Окей, в 144-му псалмі, в 3-му вірші, Great is the Lord and greatly to be praised. там говориться, що великий Господь, і Він повинен бути прославленим. And his greatness is unsearchable. І його велич непостижима, неосяжна. God is undescribable. Бог неописуємий. He will be who he will be. Він буде тим, ким він є. God's ways are not our ways. Божі шляхи чи Божі думки не наші. God does things in his will that don't make sense to us. Бог робить все по своїй волі так, що нам дещо не зрозуміло все. Deuteronomy 29:29. Ми вже говорили, що повторення закону 29:29. The secret things belong to the Lord thy God. Скрите належить Богові. What God tells us is quit trying to bring God down to our level. Бог говорить, перестаньте мене зводити на ваш рівень людський. See, that's what Job had to learn, right? Це те, що якраз Йов навчався, чи повинен був навчитися. Yeah, Job said, tell me, I want to know why, I want to know why, I want to know why. Бог намагався, добивався цього, він казав, що я хочу знати чому, хочу знати чому це так. But God never gave an answer. Але Бог йому не відповів. Yeah. So in the first insubordination, Так що перше, що ми тут бачимо, непокора, Moses says, hey, I can't do it. Who am I to do this? неподчинення. Він якби каже, як я це зроблю? Хто я такий, що я це буду робити? Yeah. You know, in the second insubordination, he says, well, before I do it, tell me who you are. Tell me who you are. Другий раз він не виконує наказ, так можна сказати. Він говорить Богові, скажи мені, хто ти тоді. And then we come down to the third objection in chapter 4. Потім ми знаходимо третій раз, коли він не погоджується. Не підкоряється. And somebody read verses 4 through 5. Хтось зачитайте, будь ласка, I'm sorry, chapter 4, verses 1 through 5. 1 through 5. з 1 по 5, 4 розділ. Хтось може зачитати? І відповів Мойсей та сказав, та ж вони не повірять мені і не послухають голосу мого, бо скажуть, Господь не явився тобі. І помовив до нього Господь, що то в руці твоїй? Той відказав, палиця. І сказав він, кинь її на землю. І той кинув її на землю, і вона стала вужем. І втік Мойсей від нього. І сказав Господь до Мойсея, простягни свою руку і візьми його за хвоста. І він простяг свою руку і взяв його, і той став палицею в долоні його. Щоб повірили, що явився тобі Господь, Бог їхніх батьків, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. So Moses says, what if they will not believe me? What do I say? You know, for many are going to say, hey, the Lord never appeared to me. Who are you? Ну так. Якби він каже, що
вони мені не повірять. Як вони мені повірять, що мені Бог явився? Чому вони скажуть, нам Бог не являється, а тобі явився? Yeah. And of course then Moses, or the Lord tells Moses to stretch out your hand and grasp it by its tail. От, He was told to put a staff down and it became a snake. Да, і тут ми вже читали, що йому сказав Бог, щоб він положив свій посох, оцей посох пастуха, і він став, перетворився в змію. Yeah. So God was authenticating the power that he would have. Бог йому якби давав владу, передає йому владу, яку йому треба мати. Yeah. And in verse 12 of chapter 4, В цьому ж розділі 12-й вірш. Це було третє заперечення, про яке він казав, а тепер 12-й вірш. actually read verse 12, 13, 14, actually read chapter 4, 11 through 17, those, 11 through 17 in chapter 4. Тепер з 11 по 17 вірш. Можете зачитати? Through 17. Chapter 4, yes, 11 through verse 17. З 11 по 17. І сказав йому Господь, хто дав уста людині, або хто робить німим, чи глухим, чи ведючим, чи темним, чи ж не я Господь. А тепер іди, і я буду з устами твоїми, і буду навчати тебе, що ти маєш говорити. А він відказав, молю тебе, Господи, пошли іншого, кого маєш послати. І запалав гнів Господній на Мойсея, і він сказав, чи ж не Аарон, твій брат Левит? Я знаю, що він добре буде говорити. Та ось він вийде навпроти тебе і побачить тебе, і зрадіє він у серці своєму. І ти будеш говорити до нього, і вкладе слова ці в уста його, а я буду з устами твоїми і з устами його, і буду навчати вас, що маєте робити. So, І він буде говорити за тебе до народу, і станеться, він буде тобі устами, а ти будеш йому замість Бога. І ти візьмеш у руку свою оцю палицю, якою ознаки чинитимеш. okay? Yeah, so we see Moses is basically told to go. Бачимо тут, що, в принципі, Бог йому говорить, щоб він ішов. And we see in verse 18 that Moses did depart and he took off. Ми бачимо в 18-му вірші, що він пішов. And God tells Moses, appear to all the men, go to all the men and tell them what's going on. І Бог йому говорить, іди всім розкажи, що тут відбувається. So at this point now, good old Moses with Aaron, they assembled the elders of Israel. От, і він говорить, щоб вони зібрали з Аароном, Бог говорить йому, щоб вони зібрали всіх старішин. And when they heard this, they're kind of strong. They actually bow down and worship God. Aaron and Moses. No, all the elders of Israel. Ну і коли, в принципі, старішини народу ізраїльського почули про це, вони поклонилися. And then, of course, now Moses in chapters 5 and 6, he has his first meeting. He has his first meeting with Pharaoh. І далі ми 5-6 розділ, там його перші зустрічі з фараоном описуються. And does the meeting go well or does it go bad? Як ви думаєте, ці зустрічі добре чи погано проходили? It's kind of a flop. It's kind of a flop. Не добре. Pharaoh wins this one. Фараон тут якби виігрує. And Pharaoh even says, hey, look, because of you, Israel people will make bricks, but no straw. No straw. Кажуть, із-за вас народ ізраїльський буде тепер виготовляти цеглу чи кирпичі без соломи. Yeah. And so Moses goes back, and it's a very, very bad time for Moses trying to explain this. І Мойсей повертається назад, і це для нього такий нелегкий час, тому що йому треба це все пояснити. Yeah. And so now we begin the 10 plagues. Now Moses is going to go back with Aaron, and they're really fired up. Да, і тепер тут починається 10 кар наступних. От. Де Аарон взявся? Що? Аарон де взявся? Дітей вбивали і почали. Де взявся? Він з ним жив? Він старший за Мойсея. Це приказ з ним був. Where did Aaron come from? Pardon? Where did he come from? Aaron. Well, Aaron is his brother. О, Yeah.
брат його він був. His brother, yeah. Що він теж втік з ним в пустиню? Ні. Жив вийшов у лазу. Did he run away with him into the wilderness, or We don't really, was he with him? we really don't know. Moses is, we don't know that story. It doesn't tell us. Aaron just appears. Aaron just appears. Yeah, that's And there's what some he's kind of connection that has made them. Ну, ми не знаємо точно, Арон тут появляється, але ми не знаємо, не маємо зв'язку з цим. That's a little bit of a gap, in there. Тут є такий трошки розрив, або, ну, пробіл. And remember, all of Israel is really, together still in Egypt, and Moses had left. He had left. Пам'ятайте, що Ізраїль там в Єгипті знаходиться, і Мойсей втік чи уйшов. Yeah, we don't know if he had secret communications during these 40 years. We don't know for sure. Ми також не знаємо, чи він мав якесь спілкування, якісь зв'язки з ними на протязі цих 40 років. It appears that he just made connection when he came back. Is what we І would тобто say. в нього ми бачимо вже тоді, коли він має якийсь зв'язок з народом ізраїльським, коли він повертається назад. Now, the one thing I do want to, before we finish tonight, Перед тим, як ми сьогодні закінчимо, я хочу дещо зробити. how many plagues were there? Скільки було кар? And turn to page 43. Давайте 43 сторінку відкриємо. And we see in here this scripture, and these are the names of the plagues. Це тут перераховується списання назви цих самих кар. And a lot of study has been gone into these plagues and their symbols. Да. Багато хто досліджував саме про ці кари, що за цим стоїть, які символи. I think this is an important teaching point for you. Я думаю, що це дуже важливо для вас. God gives symbolism in these plagues. Бог, в принципі, дає символізм в цих карах. Each of these, not the first 9 plagues anyway, В принципі, якщо говорити перших 10 кар, really in some way reflect on one of the Egyptian gods that they worship. вони, в принципі, оці перші 9 символізували єгипетських богів, яким вони поклонялися. You really have to, I'm giving a summary of this here. Я хочу тут підвести підсумок, якби узагальнити тут. And so like the frogs and the gnats and the boils. Наприклад, тут жаби, машкара. In some way, Egyptian gods were represented and mocked in the process. Like God was saying, this plague is greater than your God. В якійсь мірі Бог висміює їхніх богів через ці кари. Він якби говорить, оця кара, вона сильніша, чим твій Бог, чим ваш Бог. For example, the darkness in number 9. Наприклад, в 9-му ми тут знаходимо темрява. It was a response to Rasun, the sun god, would say. Це в якійсь мірі відповідь на Расун, чи тут написано Ра, це був Бог Сонця. We don't have time to really go into all this in this class. У нас немає багато часу, щоб вдаватися в деталі цього. But imagine, here's a plague. Уявіть собі, ось є ця кара. Pharaoh and the magicians. Наприклад, фараон і ті волшебники, маги, would pray and acknowledge their God, like remove this, take care of this. І вони молилися і просили Бога, щоб він забрав це. But the plague sent by God was greater than those gods. Вони молилися до своїх богів, просили, щоб він це анулював чи забрав, але це показує, що Бог, який це дав, був сильніший. So God is making a mockery of the gods of Pharaoh. Таким чином Бог висміює їхніх богів або богів фараона. Now there's these 9 plagues and then the 10th one, the blood on the doorpost. Пам'ятайте, що тут 10 цього разу, 9 є цих кар, а 10-та це пов'язано з кров'ю, де вмазали косяки. For example, look at chapter 8 of Exodus.
Наприклад, давайте подивимося 8 розділ книги Вихід. Yeah, and this is the plague of the frogs, the second plague. Да, тут описується кара, яка от, пов'язана з жабами. Yeah, and notice, then read chapter 8, verse 19. Прочитайте 19-й вірш, будь ласка, тут. І зроблю я різницю між народом моїм та народом твоїм. Узавтра буде це знамення. Yeah, in the English it just says Pharaoh's heart was hardened. В англійському перекладі сказано, що серце фараона було каменним, затверділим. Notice in the fourth plague, verse 32. Окей, а четверта кара? Yeah, read that one. Окей. Четверта кара. What verse? Which verse? Verse 32. 32-й вірш. О, Chapter 8, verse 32. 32-й вірш 8-го розділу. У нас нема тут. 9. А пшениця та жито не було вбиті у Ні, фараон ожесточив серце своє. You not have that? То що є 32-й чи Є ні? в 8-му. А чого в мене тут нема? It's the Я last. читаю. Себе серце своє. Також В мене сюди. нема. 28 стих, наверное. 28 тільки в мене. Okay. I have only 28, see? 28 chapter. No, I don't know. Тут вказано, що Your Bible. In the English, anyway, in verse 32 of chapter 8, Pharaoh hardened his heart. Да, тут от, якщо в 28-му, то сказано, зробив запеклим фараон своє серце. Okay, then in chapter 9, read verse 7. 7-й вірш 9-го розділу. І послав фараон довідатись, а ось не згинуло з худоби Ізраїлової ані одне. І стало фараонове серце запеклим, і не відпустив від народу. Yeah, it seems like Pharaoh's heart is being hardened. Ми бачимо тут, що серце фараона, воно затверділо, чи як запекле тут сказано. Now, by the time you come to the sixth plague, Коли ми доходимо вже до 6-ї кари, and read chapter 9, verse 12. 12-й вірш. І вчинив запеклим Господь фараонове серце, і він не послухався їх, як говорив Бог Господь до Мойсея. The Lord hardened Pharaoh's heart. І ми бачимо, що тут сказано, що сам Господь Yeah, Yahweh. ожесточив, да? Yahweh Бог hardened the Яхве. heart. Сказано, Яхве ожесточив серце фараона. А тут запеклим слово стоїть. Yeah. And notice in verse 27, read what Pharaoh says. The same chapter, yeah? Yeah. Тепер 27-й, що говорить фараон. І послав фараон, і покликав Мойсея та Аарона, та й сказав до них, зрішив я тим разом, Господь справедливий, а я та народ мій несправедливий. Yeah. And let me just. That's a repentance. Yeah, yeah. And then we come over here finally to the 8th plague and read verse 20. Тепер ми доходимо до 8-ї кари і вірш 20. Chapter 10, right? Chapter 10. Тепер 20-й вірш. Та Господь учинив запеклим фараонове серце, і він знову не відпустив Ізраїлевих синів. Now notice when we get to the death plague in chapter 11. Тепер давайте звернемо увагу, коли ми приходимо до 11-го розділу, де говориться про останню кару. So, and go ahead and read 9 and 10 out of chapter 11. І сказав Господь до Мойсея, не послухав вас фараон, щоб могли помножитись чуда мої в єгипетській карі. А Мойсей та Аарон учинили всі оці чуда перед лицем фараона. Та зробив запеклим Господь фараонове серце, і він не відпустив Ізраїлевих синів із своєї землі. Yeah, why am I covering this? Чому я про це говорю? God wants all the 10 plagues to happen. Бог хоче, щоб всі ці 10 кар відбулися. Yeah, in the first 5 plagues, Перших 10 карах Pharaoh is not convinced yet. фараон, в принципі, ще не впевнений або не переконався в тому, що. Pharaoh hardens his own heart, sort of. І в якійсь мірі ми бачимо, що фараон сам ожесточує своє серце. But by the time you get in the 6th through the 10th, Але вже з 6 по 10 кари ми бачимо, the Lord, God, has to harden Pharaoh.
Ми бачимо, що вже там Господь сам ожесточує його серце, що робить його запеклим. And what's even interesting, Pharaoh recognizes that he has sinned, that he has sinned before God. Ми тільки що прочитали, що фараон, в принципі, признає те, що він загрішив перед Богом. But you can see what's going on here. Але ви можете звернути увагу, що тут відбувається. For the story to finish, Щоб закінчити історію, all 10 plagues have to occur. всі 10 кар повинні зробити своє діло. So it would appear that God intervenes and hardens Pharaoh's heart. Щоб сталося так, що Бог сам втручається і ожесточує сам серце фараона. And the Apostle Paul says that in Romans 9, 10, and 11. Апостол Павло в Новому Заповіті, послання до Римлян, сказав в 9, 10, 11 розділах про God sovereignly in the end, God hardened the heart of Pharaoh to accomplish his Там purposes. сказано, що Бог суверенний і він ожесточує серце фараона, щоб звершити те, що він запланував. We would say the story had to be completed. Ми б сказали, що історія має закінчення. The Passover had to occur. І єврейська Пасха повинна здійснитися. Jesus Christ will make reference to the Passover in Ми his знаємо, що crucifixion. Ісус Христос зсилається в Новому Заповіті на єврейську Пасху. The death of Jesus Christ and his resurrection is by God the Father. І смерть і Воскресіння Ісуса Христа під керівництвом Бога Отця відбувається. The Passover is an integral part of the story of Christ. І от саме ця єврейська Пасха, вона є важливою частиною історії викуплення Ісуса Христа. God says, I will be who I will be. І Бог сказав, я буду, ким я буду. I'm going to write the story, not you. Я напишу історію, а не ви. Don't tell me how the story has to be written. Я пишу історію, ви мені не кажіть, як вона повинна бути. I am the creator God of heaven and earth. Я творець Бог неба і землі. I am Yahweh. Я є Яхве. Yahweh Olam. Яхве Алам. Yahweh El Shaddai. Ель Шадай. Elohim, Елогім. not you. Не ви. That's what God is teaching Moses and Pharaoh. Ось Господь чому вчить Мойсея самого і фараона також про себе.